Джулі Робертс сьогодні 50 років. Її люблять вже кілька поколінь глядачів. Не лише талановита. Вона вміла ловити удачу за хвіст, як у фільмі «Красуня», що й зробив її суперзіркою. Актриса легко імпровізує на сцені в житті, тож увесь світ вірить, що грає Робертс щиро. Володарка Оскару, трьох золотих глобусів, одна з найпопулярніших акторок Голлівуду. Талановиті Джулі Робертс сьогодні 50. Її щирість і талант пробили і шлях на кіноолімп. І, звісно, вдача немов у голівудських фільмах. На роль у стрічці «Красуня» режисер пробував визнаних зірок. Джулія була в кінці списку, але обрали саме Робертс. Стрічка зробила з неї знаменитість. Річард Гір захопився Джулією на знімальному майданчику. Вони створили одну з найкращих пар Голлівуду і навіть переписали сценарій. «Красуня» спочатку мала сумний фінал, але Джулія Робертс переконала режисера зробити фільм про сучасну попелюшку. Далі американці хочуть бачити Джулію романтичною героїною. І вона збирає мільйони глядачів на своїх фільмах-комедіях. Посмішка Джулії гарантує величезні збори в прокаті. Однією з таких стала стрічка «Весілля найкращого друга». Я одружуюсь. Він кохав мене щодня 9 років. У мене 4 дні, щоб не допустити весілля і відбити нареченого. Але Джулія була готова кинути виклик і взятися за драматичну роль. Жодних келихів шампанського, лише важка доля і пошуки роботи у розлученої матері 3 дітей. Це фільм Ерін Брокович. Американці не очікували новий образ Джулії, але багато жінок США знали себе в цій ролі. Кіноакадеміки були вражені її грою і нагородили Оскаром. Ти хочеш мій номер? Як щодо таких цифр? 6 стільки років моїй дочці, 8 вік мого сина, 2 стільки разів я була заміжня, 16 стільки доларів на моєму рахунку. Серед улюблених фільмів з Робертс також романтична стрічка «Їж, молись, кохай». В ній Робертс грає жінку в депресії після розлучення. Але далі вона мандрує світом у пошуках гармонії, душевного перевтілення та справжнього кохання. Джулія дає поради не лише американцям, а всьому світу. Не треба сумніватися, чи заслужила я щастя. Треба просто бути щасливими. Я хочу поїхати туди, де зможу відчути щось нове. Джулія Робертс ніколи не була у центрі гучних скандалів. Однак її особисте життя цікавило глядачів не менш, ніж успіхи у кіно. З 2002-го зірка вдруге заміжня. Кінооператор Деніел Модер – чоловік та батько її двох синів та доньки. Сьогодні Робертс – одна з найбагатших акторок. Вона активно займається благодійністю. У свої 50 Джулія продовжує зніматися і будувати плани на майбутнє. Потрібно ніколи не здаватися, йти вперед. Можливо, мій приклад надихне когось. У мене безліч ідей та бажання продовжувати свій творчий шлях. У 2017-му Джулію Робертс у 5-й журнал People назвав найгарнішою жінкою планети. Сама кінозірка зізнається, рецепт успіху – здоровий спосіб життя та спорт. Акторка виступає за натуральну красу. Вона проти пластики і любить повторювати. Ваше обличчя розповідає історію. І це не повинна бути історія походу до хірурга. Марта Вишневська та Ростислав Чомко. Факти. ICTV.